Radio.ua Chicago. Чи вплинуть якось ці атаки Росії по Києву, ті, що були здійснені? І от, власне, є пояснення. Російська армія продовжує здійснювати масовні атаки дронів на Київ, натомість зменшує удари по інфраструктурі та військових об'єктах. Це зменшує можливість загарбницької армії суттєво вплинути на контрнаступ. От, власне, така є інформація. Ну і атаки були не тільки на Київ. Одна з ракет долетіла й до Львівщини. Сили ППО збили її над Золочівським районом. Уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, і будівля згоріла. Згорів також трактор, який був поруч. Постраждалих, на щастя, немає. Про це повідомив очільник Львівської ОВА Максим Козицький. Також терористи РФ вдарили по військовому об'єкту на Хмельниччині. Виведено з ладу 5 літальних апаратів, і зараз тривають роботи з локалізації пожеж на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей. Розпочаті відновлювання роботи з літньо-посадкової смуги, про це, власне, йдеться у повідомленні відомства. Дані щодо постраждалих зараз ще поки що уточнюються. Радіо UA Чикаго.